закупуй товари українського виробництва і отримуй 10% від їх вартості. В Україні запустили програму «Національний кешбек» у рамках державної платформи «Зроблено в Україні». Буду тепер знати, що таке є. Я за, щоб українського виробника підтримувати. Ще не скористався, але планую скористатися. Ініціатива хороша, це підтримка вітчизняного виробника. В наш час це супер, що не вводяться кошти за кордон, на імпорт закордонних товарів і так далі. Публічний бета-тест програми «Національний кешбек» стартував на початку вересня. Як бачите, я собі активував картку таку через Монобанк, це онлайн-картка, це картка національного кешбеку, це онлайн-картка. Я буквально скачав її за пару хвилин, скористався дією, вибрав собі відповідний банк і вже зараз маю можливість скористуватися своєю карткою для національного кешбеку. Понад 700 виробників, 130 тисяч плюс товарів, більше 36 торгових точок та майже 1,5 мільйона українців долучилися вже до програми «Національний кешбек». Програма ініційована нашим президентом, вона впроваджується за допомогою Міністерства економіки. Це відшкодування 10% у гривнях, якщо ми купуємо український продукт. Це, тобто, має бути тільки наш виробник українського продукту. І людина може отримати до 3000 гривень на свою картку, яку вона вибрала того чи іншого банку, але не більше 3000 гривень. Цими накопиченнями ви можете скористатися, наприклад, заплатити комунальні послуги, або заплатити там за медицину, за спорт, або за поповнення мобільного рахунку. Або, що ще більш важливе, це задонатити нашим військовим для наших Збройних сил України. Щоправда, зняти готівку з картки «Національний кешбек» не можна виключно без готівкові розрахунки. Перші кошти за цією програмою надійдуть за покупки у вересні до 20 жовтня. Тобто вже наступного місяця українці витрачатимуть накопичений кешбек на свої потреби. Для цього кілька простих кроків. Або в мобільному додатку, або фізично у банку створити картку «Національний кешбек», на яку будуть зараховуватися ті 10% від купівлі товарів, які ми будемо придбавати у відповідних торгівельних мережах. Зареєструвати цю картку в дії і щомісячно здійснювати покупки і отримувати винагороду у вигляді 10%. Хочу зауважити, що максимальна сума на місяць, яку може отримати споживач від цієї програми, це 3 тисячі гривень. Кожен із нас уже може в дії відповідно відслідковувати ті накопичення, які вже у нього є, за ті товари, які він купляє у торгівельних мережах, які приймають участь у цій програмі. Накопичення, які будуть за 24-й рік, необхідно громадянам використати до 31 січня 2025 року. Використати кошти, які будуть нараховані на банківських рахунках українців у 2024 році, можна буде до 31 січня 2025-го, адже експериментальний проєкт триватиме до кінця наступного року. З 24 серпня цього річ у програмі почали реєструватися українські виробники. Виробники товарів мають можливість зареєструватися за допомогою сервісу «Дія», маючи електронний підпис і, відповідно, вносячи свої дані у відповідний електронний сервіс. Тут є одна особливість, на яку я хочу зауважити, що, по-перше, це є добровільна участь у цій програмі. Учасниками можуть бути як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи, які безпосередньо виробляють товари вітчизняного виробництва. Вони реєструються дії, вносять себе як виробника і фактично вони вже є учасниками цієї програми. З 28 серпня відкрилася реєстрація для продавців товарів. Торгівельні мережі, магазинчики, які реалізують товари вітчизняного виробника, які зареєстровані в цій програмі. Учасниками можуть бути як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи. Тут умови, що вони мають перебувати на загальній системі оподаткування. Програма поширюється на абсолютно всі споживчі і продовольчі товари українського виробництва. На що не поширюється? Це підакцизні товари. Тобто це тютюн, алкоголь і паливо. Це треба врахувати, тому що, щоб кожен з нас розумів, за які покупки він може отримувати ті чи інші накопичення. Ще одна умова – товари мають мати штрих-коди, аби долучитися до національного кешбеку. Виробник реєструє кожен товар по номенклатурі під відповідним кодом.
Це підтримання вітчизняного виробника, це віддання переваги, коли ти приходиш в магазин, саме тому продукту, який вироблений на українським виробником, ти даєш йому змогу більшої реалізації, тому що кожен з нас отримує від цього вигоду. Відповідно, це є можливістю для тих же виробників збільшити, підвищувати якість продукції для того, щоб бути конкурентно спроможним на ринку, збільшувати кількість виробництва продукції. Якщо буде відбуватися та реалізація і буде зацікавленість у громадян у цій продукції. Ну і, звичайно, як наслідок, це збільшення надходжень до бюджету, зберігання робочих місць, навіть розширення виробництва. Ну і взагалі підтримання економіки – це непростий, нелегкий час. Коник, Шато Чезайс, Next Products, Алекс, харчові технології Закарпаття, Крок-Вуд, Біопел та інші. Вже 13 підприємств краю зареєстрували свою продукцію в системі. Програма вже працює в ВТБ, Епіцентрі, Нові лінії, Комфі, Сільпо, Око, ВОК, Укрнафта та інших мережах. Зокрема, і у фірмових магазинах Шато Чезай. Також в одній з аптек Ужгородщини. Зі статистикою по Україні та інформацією щодо реалізації проєкту можна ознайомитися на сайті madeinukraine.gov.ua.